Наша рубрика триває і, увага, новий рецепт. Наступний салат називається пекін. Він ніякого відношення до Китаю не має, але названий так в честь пекінської капусти, яка є основним інгредієнтом даного салату. Візьмемо невеличку миску і поріжемо туди пекінську капусту. Нарізаємо крупними шматками. Пекінська капуста теж дуже корисна. Вона містить вітаміни С, вітаміни Е, це вітамін молодості, містить кальцій та калій. Наступним інгредієнтом даного салату буде куряче філе. Попередньо відварити куряче філе і порізати кубиками. Куряче м'ясо – це є джерело білка, тому воно корисне і діткам, і дорослим. Білок дає багато енергії на весь день. Але це не денний салат, а він міститиме часник, тому він також буде не рекомендований для поцілунків. Поміщаємо наше філе у блюдо. Ще одним інгредієнтом даного салату є ананас. І у мене він вже порізаний часточками, але можна використати і ананас, маринований кільцями. В даному випадку тоді треба кільце розрізати на 8 частин. Ми поміщаємо наш ананас у тарілку. Потекло. А сік ні в якому разі не виливаємо, а ми будемо зробити з нього соус для нашого салату. Коли готую цей салат вдома, намагаюся якнайшвидше помістити ананас у нашу таріль, тому що мій синочок обов'язково підбіжить і декілька часточок з'їсть. Зізнаюся чесно, я сама ледь втримую, щоб не почастуватися. Вітамінною бомбою для цього салату буде кріп. Його ми нарізаємо дуже дрібно-дрібно. І теж поміщаємо у наш салатик. Смаковою родзинкою даного салату є чесник. Пригощайте свою другу половинку, будете задоволені, але не на першому побаченні. Ми подрібнюємо наш чесник. Можна подрібнювати і в чесникодавці, а можна просто натерти на маленькій терці. І поміщаємо наш чесничок до салату. Заправляємо перцем, сіллю і густуємо основний соус, яким поливатимемо наш салат. Це сік з ананасу, який ми використали, і додаємо 2-3 столових ложки йогурту грецького. Це корисно, не шкідливо, так як шкідливо, можливо, майонез. Ніби вистачає, можна ще одну ложечку. Це
додаємо наш соус в салатик. І ретельно перемішуємо. І тоді викладаємо наш готовий салат в красиву салатничку. Коли готується у рукавичках, добре викладати це руками взагалі, а не ложкою. Красиво, смачно і корисно. Салат Пекін для рубрики «Ветребеньки» у файному ранку.